На Херсонщині спекотно і вдень, і вночі. Напередодні Збройні сили України вкотре поцілили в конструкції Антонівського мосту. А відтак загарбникам усе важче перекидати свою важку техніку. Тим часом поліція Херсонщини фіксує чергові злочини окупантів проти мирного населення. Ворожі ракети поцілили у будинки мешканців села Пригір'я Кочубеївської територіальної громади. Українські військові дають гідну відсіч. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань забезпечено підтверджені втрати ворога у кількості 31 рашист, один танк Т-72, дві самохідні гармати «Піон», одну самохідну арт-установку, один мінометний комплекс «Сані» та дві одиниці автомобільної техніки. Також знищено два склади з ворожими боєприпасами – Благодатівці та Новопетрівці. На окупованих територіях під звуки вибухів рашисти навчають молодь, як правильно розповідати про «руський мір». От тільки роблять це у варварськи захопленому приміщенні, де навіть стіни нагадують, чия це домівка насправді, написами українською. Сертифікат буде красивий. От. І взагалі, от, вам дуже повезло, ще раз кажу, знаходитися в Херсонській області і працювати, тому що тут багато ярких людей. А ось про так званий референдум нині окупанти говорять усе обережніше. Раніше його анонсували на 11 вересня. Та чим більше рашистських складів із боєприпасами злітає у повітря, тим менше у загарбників впевненості у своїх планах. Стосовно дати проведення референдуму, затихли. Мародерять, засіляються в чужі будинки і квартири, виносять, що тільки можуть. Пограбували мережу АЗС, захопили коледж у Новій Каховці. Але знають рашисти, що залишилися без достатнього і вчасного підкріплення та продовольства. А кожна ніч може стати останньою у житті. Добряче гальмують підготовку до псевдореферендуму на окупованих територіях і партизани. Ймовірно, саме завдяки їм сьогодні зранку пролунали два вибухи в районі електропідстанції в Мелітополі і зупинило мовлення ефірне телебачення, яким рашисти поширювали свою пропаганду. Наши хлопцы сила сопротивления, им расслабляться не дают. И уже конкретно всю неделю ведут по этим деятелям, так сказать, по выборам референдума конкретную работу. И вот накануне только отработали одного из коллаборантов, его фамилия Шостак, Олег Шостак, да, и он был председателем комиссии. Почему, говорю, был? Потому что подорвали ему задницу, в прямом смысле слова, лежит в реанимации, я так понимаю, что вряд ли он теперь уже будет заседать в комиссии. И по выборному этому участку отработали хлопцы, и по членам комиссии некоторым каждый день у нас взрывы. Військове керівництво рашистів замість підготовки до фальшивого референдуму спішно залишає Херсон. Окупантам буде складно пояснювати на фоні їхньої пропагандистської риторики останніх місяців, чому більша частина їхнього військового керівництва втекла з Херсона. Як і пояснити, чому, незважаючи на всі їхні запевнення, у крутості російських систем ППО, Збройні сили зруйнували їхню логістику та встановили вогневий контроль над усіма стратегічними точками. При цьому підготовка до шоу «Референдум» перетворюється на відвертий фарс, який і зупинити вони вже не можуть, щоб зовсім не втратити обличчя, але й самі чудово розуміють, що до озвучених дат проведення орки можуть бути вибиті зі значної території області. Тим часом у Центрі військово-правових досліджень припускають, окупанти можуть відступити з Херсона і без бою, адже пошкоджені переправи фактично перетворили обласний центр на пастку для російських угрупувань. І українські захисники продовжують успішно відрізати логістичні шляхи загарбників. Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, подробиці телеканалу «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».